Командувач Чорноморського флоту воскрес. Російські пропагандисти заперечують повідомлення українських сил спецоперацій, які заявляли про можливе знищення Віктора Соколова під час прильоту по штабу у Севастополі. Після п'ятиденного затища адмірал з'явився на екрані під час наради за участі російського міністра оборони Сергія Шойгу. Серед усіх присутніх на онлайн-зв'язку акцентували саме на Соколові. Його, хоч і нерухомого, показали кілька разів. В оточенні вельми схожому на кабінет у нині знищеному штабі, з якого доповідав у липні. Ведеться робота по комплектуванню соєднень воїнських частей. Навздогін севастопольські пропагандистські ресурси показали, як Віктор Соколов нагороджував футбольний клуб Чорноморського флоту з перемогою на російському турнірі. Він завершився ще 18 вересня, але, як заявили організатори, нагородження перенесли. Однак і тут Соколов потрапив у часовий парадокс, бо сюжет про нагородження клубу «Чорноморець» з'явився на іншому телеканалі Севастополя ще 20 вересня. Можливо, вирішили організувати повторне нагородження, щоб показати живого командира. А що у нас случилось? У нас нічого не случилось, життя продовжується. У Білому домі заявили, що знають про влучний удар по штабу, але дослівно поки нема чого підтверджувати. Про долю російського адмірала Віктора Соколова в етері CNN цікавилися в міністра оборони України Рустема Умєрова. Він не зміг підтвердити чи спростувати інформацію про знищення російського командира. По-перше, він на наших тимчасово окупованих територіях. Його взагалі там не повинно бути. Тож, якщо він мертвий, це хороша новина для всіх, що ми продовжуємо деокупацію нашої території. В українських силах спеціальних операцій уточнили, що перевіряють інформацію. Там наголосили на знищенні 34 офіцерів, які були на нараді у штабі Чорноморського флоту під час ракетного удару минулої п'ятниці. Багато кого досі так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Мовиться у повідомленні Сил спеціальних операцій. Водночас «Голос Америки» цитує колишнього радника Пентагону Дмитрія Альперовича. На його думку, здогадки навколо можливого знищення Соколова відвертають увагу від справді важливих українських успіхів на полі бою. Наприклад, британська розвідка вважає, що серія українських ударів по окупованому Севастополю значно зменшить можливості російського флоту блокувати українські порти і патрулювати ширшу акваторію Чорного моря. Воевали наши деды. Знищення російських командирів і випалювання тилів в окупованому Криму найкраще прикривати дітьми у пілотках, подумала окупаційна влада та запустила флешмоб за участю малечі, яка виконує пісню «Легендарний Севастополь». Нині цей гімн міста, хоча пісню про гордість русських моряків написали через рік після смерті Сталіна, до 100-річчя Кримської війни. Ты лети, крылатый ветер, над морями, над землей. Расскажи ты всем на свете про любимый город мой. Окупаційна влада руками кишенькових пропагандистів розгорнула кампанію заспокоєння жителів Севастополя. На їх думку, кілька радянських пісень мають надихнути російських колонізаторів. Схоже, для декого це і справді працює. Мені не страшно, тому що я під защитою такой армии, такого флота. Какой-то терпеливый такой город, какой-то такой он могучий. Просто не надо, чтобы люди паниковали, вот и все. Вирок кримському художнику Богдану Зізі залишили без змін. 15 років колонії. Окупаційний суд відкинув усі клопотання апеляції, розповіла Суспільному сестра бранця Олександра Баркова. Зараз 28-річного Богдана тримають в російській колонії в Новочеркаську, де він оговтується після голодування, яке тримав з вимогою звільнення усіх заручників. На судилищах він заперечив закиди у тероризмі
призмі через антивоєнний протест, коли облив окупаційну адміністрацію Євпаторії синьою та жовтою фарбами і жбурнув у будівлю пляшку із запальною сумішшю. Я знаю, що стопорить процес саме російська сторона. У нас є списки на обмін політв'язнів. Тобто, взагалі, тема обміну політв'язнів, вона наразі дуже напружена, вона незрозуміла. Останній обмін був у 2019 році, і це та тема, яку дуже важко зрушити з мертвої точки. Росіянин поїхав з Краснодара, щоб воювати у лавах Збройних сил України. Російські силовики звітують, що схопили 22-річного хлопця в окупованому Криму при спробі перетнути адмінмежу з Херсонщиною. Росіянина, який не захотів бути співучасником російських злочинів, звинуватили у державній зраді. На відео зізнань, яке опублікували окупанти, бранець пояснив свій вчинок. Я собирался дойти до как раз-таки Херсона, где ВСУ, и сдаться им в плен, чтобы заниматься освобождением украинских земель. Двох викрадених напередодні кримців після кількох годин допитів відпустили з центру протидії екстремізму у Сімферополі. Під час облави в оселі Еміля Назарбекова шукали зброю та наркотики. А Арсена Джепарова, який лише навесні вийшов з російської в'язниці і поготів, повалили біля крамниці та приставили до скроні зброю. Бранці повернулися до рідних лише серед ночі. Що саме в них випитували російські силовики, вони не розповіли. Вышли восстановиться в город, в Токмак, и с нами, как со свиньями, обращались. Нас называли насильниками, педофилами. Ображений і побитий російський військовий на цих кадрах розповідає не про зустріч з українськими бійцями чи місцевими партизанами, а про власних побратимів. На нього та ще двох окупантів, які оговтувалися від поранень в окупованому Токмаку, накинулися російські військові поліцейські. Осетин вирішив не воювати за волю своєї батьківщини від російських загарбників, а пішов вбивати українців. І ось що з цього вийшло. Я думал, что нацисты по ту сторону. Оказывается, нацисты внутри нас. Рядом сел один ВПшник, который сразу начал избивать резвого, как только сел прикладом автомата. И он его спрашивает, кто ты по национальности? Он ему отвечает, кабардинец. И он с такой презрительной усмешкой отвечает, чурка, Россия для русских. Потом меня спрашивает, а ты кто по национальности? Я говорю, я осетин. Чурка, Росія для русських. Побитого окупанта майже оглушили, вистріливши з автомата біля вуха цілий магазин. Потім ще й припекли спину розпеченим дулом. Знущання зупинили лише інші чеченці та осетини, які також перебували в окупаційній комендатурі. Нас воткнули, нас просто втоптали, нас уничтожили. Окупант з Осетії каже лише, що сильно образився на росіян, які відгамселили його до напівсмерті. Зізнався, що поки лежав на підлозі, навіть замислювався, чи слід було їхати на фронт. Але прояснення було швидкоплинним. Мораль проста – не обслуговуй росіян на війні, не будь співучасником геноциду, а звільни свій край від московських шовіністів.